Кілька років тому Міністерство охорони здоров'я України зобов'язало проводити профілактичні огляди школярів лише у присутності батьків, а лікувати дітей лише за їх місцем проживання. З початку цього року український уряд вирішив повернути профілактичні огляди у навчальні заклади. Головний педіатр Тернополя Майя Голяк такий крок чиновників не схвалює, адже індивідуальний медичний огляд дітей практикують в усьому світі. При профогляді школярів в присутності батьків і, наприклад, в лікувально-профілактичному закладі, по-перше, це є можливість поговорити лікарю і з батьками, з'ясувати всі моменти в зміні стані здоров'я дитини. По-друге, це можна зробити якби відкрито, тобто не боячись розголосу тих чи інших моментів стану здоров'я дитини. По-третє, якщо все-таки є зміни в стані здоров'я дитини, тут же ж лікар може обговорити як лікування, як профілактику того захворювання, реабілітацію, відновне лікування. Одна із причин повернення профоглядів у школи – випадки батьківської легковажності, коли ті ігнорують відвідини лікаря чи отримують фіктивні довідки. Проте введення обов'язкового огляду у школі не вирішить цю проблему, каже Майя Голяк. Адже діти можуть просто не розповісти батькам про проблеми зі здоров'ям. Та за їх наявності все одно не отримати належної лікарської допомоги. При індивідуальному обстеженні ж батьки отримують поради лікаря, спілкуючись із ним особисто, для покращення здоров'я школяра. Знаючи стан здоров'я дитини, його аналізуючи, сам лікар, який видає в подальшому форму 86.1, яку батьки передають лікувально-профілактичний заклад, вже тут є позитивні моменти в тому, що батьки ознайомлені з станом здоров'я дитини і мають можливість обговорити ті ж самі проблеми з медичним працівником школи, яка теж має створити відповідні умови дитини до навчання, до перебування, до фізичного навантаження. Аби уникнути черг, профілактичний огляд можна пройти протягом року та отримати довідку, яка діє рік.